Вітаємо! У цьому фільмі ви дізнаєтеся про сім питальних слів і як їх використовувати. Питальні слова спер'єурь це слова, які ми використовуємо, коли ставимо питання. Квен хто? Ква що? Квар де, квіфор чому? Курляйс як. Квафоряйн. Який? Яка. Нор – коли. Більшість питальних слів починається на «к», крім норь коли. Квен ХТО Квен вживається, щоб запитати про одну людину чи багатьох людей. Наприклад, Квен Архан хто він, Квендрік кафі» хто п'є каву?» КВА. Що КВА запитує про ситуацію чи річ. Дієслово, що стоїть після питального слова ква. Вирішує, про що ми питаємо. Приклад. Кваєрдю, що ти робиш. Кваєтдю, що ти їси? квар. Де квар вживається, коли ми питаємо про місце. Приклад. Кварлігам. Де знаходиться лілягамер? Кур плюс прикметник вживається, коли ми питаємо про кількість розмір або ступінь го?» Як далеко ми підемо. Квіфур. Чому? «Чому?» «Квіфур» вживається, коли ми бажаємо почути пояснення. Наприклад, ларе дю ношк?» Чому ти вивчаєш норвезьку? ет дю сюнт?» Чому ти їси здорову їжу? Якщо хтось ставить запитання зі словом «квіфур», відповідь часто починається зі слова фоді, що означає. Тому через те що. Курлес. Як? Курлес застосовується, коли нам потрібне пояснення того, як щось робити, або ж коли ми хочемо отримати опис чогось. Приклад Курлес лага дю гюльруткаке». Як ти готуєш морквяний торт. Курлес лойселюден не обкова. Як ти вирішуєш це завдання? Курлес сєрбілендин ют як виглядає твій автомобіль? Квафорайн – який. Квафор будується у відповідності з іменником. Квафорайн – який. Квафорай яка. Квафорайт яке. Квафорнокре які. Квафорайн – квафорай та іменнику чоловічому айн, чи жіночому ай роді? Квафорайн – даг, Квафорайндаг даг? Який сьогодні день? Кваферет плюс іменник середнього роду айт. айт лан ланчем дюйфро? З якої ти країни. Квафорнокре та іменникум ножені. Квафорнокре фаргар гар флагге. Які кольори має норвезький прапор? НОР. Коли. Нор вживається, коли ми запитуємо про час. Приклад. Нор сто дію опоморгонен. Коли ти встаєш уранці. Нор du? Коли ти працюєш. Питальні слова ставляться завжди на перше місце у реченні, коли ми задаємо запитання. Приклад Кайобарюме. Із чим чи над чим ти працюєш? Курлайс годеме дег. Як твої справи? Нор старта дю по скулен. Коли ти починаєш ходити до школи, ви пам'ятаєте сім питальних слів та їхнє використання. Якщо ні, подивіться фільм ще раз. Дякуємо за перегляд!